Зібралось 15 людей. На плакаті одного з учасників названо «Вого відділення». Необхідність відокремлення пояснила завідуюча Центром нефрології та діалізу Тетяна Костененко. Справа в тому, що в нас ми не можемо повністю забезпечити пацієнта медикаментами необхідними. Не закупає лікарня в такій структурі, не мотивований медперсонал. Тому що заробітна плата, розумієте, яка. Ми працюємо за мінімалку. Якщо дають якусь премію, то це виходить десь по 1000 гривень на персонал. Через 10 хвилин від початку акції до людей вийшла голова обласної ради Ганна Замазієва. Я запрошую вас на медичну комісію, найпершу, найближчу, яка буде, тому що ми вас чекали ще місяць тому. З задоволенням для того, щоб ми підготувалися обговорити все детально. Гроші в лікарню надходять від НСЗУ за кожного пролікованого пацієнта. Тобто в разі відокремлення відділення, чим більше буде проліковано пацієнтів, тим краще для відділення. Лікарня в такому випадку не отримує нічого, пояснює ситуацію головний лікар закладу Петро Римар. Зараз всі надходження розподіляються по всіх відділеннях закладу. Кошти НСЗУ поступають на рахунок лікарні і витрачаються не за бажанням працівників, а на функціонування лікарні. В першу чергу це заробітна плата, в другу чергу забезпечення медикаментами наших пацієнтів і хворих і розвиток лікарні. Других коштів немає. Відокремити відділення нефрології та діалізу можуть рішенням облради. Майно в першій клінічній лікарні також належить облраді. Тобто відділення працюватиме на тому ж місці, але вже як окрема установа. Ви ж розумієте, відносини економічні між партнерами, хазяйські відносини, це не є відносини, які можуть регулюватися відносинами між відділеннями в одному юридичному закладі, коли потрібна реанімація дуже швидко, а не треба узгоджувати це. А на гемодіалізі дуже часто пацієнти тяжкі і потребують реанімаційних мероприятий. У нас на тому ж поверсі реанімації, вони дуже швидко туди достаються. Якщо у нас будуть якісь юридичні аспекти регулювання таких питань, я не думаю, що це принесе і покращить надання якості медичної допомоги. В облраді з датою проведення комісійного засідання з цього питання поки що не визначились. Про дату повідомлять за тиждень до її проведення, розповіла Тетяна Костененко. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.